Царіство Христове, ангел прилетів. Він летів по небу, людям говорив: всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що верте підбіднім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонарожденого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонарожденого. Пастушки в печеру першими прийшли, у яслях на сіні Господа знайшли. Стояли, співали Христа, прославляли і святую мати Його. Стояли, співали Христа, прославляли і святую мати Його. Всі люди устріли ясною зорю, прийшли поклонитись Богу і царю. Богу поклонились, царю дали дари, влада, миро і золото. Богу поклонились, царю дали дари, влада, миро і золото. Всі ми согрішили, спасе дорогий, всі ми люди грішні, ти один святий. Прости, согрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва. Прости, согрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва. Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігрієвом серці різдвяним теплом. Хай радість кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя і спокій в нім. Як тим пастирям, хай ангел щоднини приносить додому хороші новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять старами до вашої хати. І нинішній рік був кращий за всіх, Христос ся ждає. Славімо Його!